Новий скейт-парк незабаром відкриють у Дніпрі. Його будують у сквері Усачова, що на вулиці Гулі Корольової. Торік там провели масштабну реконструкцію, встановили сучасний дитячий майданчик та зони відпочинку. Наразі завершують другу чергу будівництва. Раніше у сквері був фонтан та місце, де встановлювали ялинку. Згодом з'явиться скейт-парк. Його площа становитиме 3000 квадратних метрів. Проєктувальники кажуть, кататися у скейт-парку зможуть як новачки, так і професіонали. Проаналізували всю ситуацію как бы, этого сквера и нашего города, подумали, что не хватает, наверное, здесь спортивной зоны. И чаша как бы, самого фонтана натолкнула на идею ее использовать как чашу скейт-парка. Работы по этому объекту уже идут к завершению. То есть основной объект, который был, это скейт-зона, она, по сути дела, уже подходит к финишу. Вторая половина октября, я думаю, что мы закончим объект. Та у міськраді кажуть, такі об'єкти часто потерпають від вандалів. Зокрема, у новому сквері на Слобожанському проспекті наступного дня після відкриття невідомі обірвали ланцюги та канати на дитячому майданчику, зламали гойдалки і пошкодили газон. Це парк був построєний за денежні средства жителей міста, за средства налогоплательщиков. Це зроблено за средства горожан. І самі ж горожани це розрушають.